Доброго вечора любителям казок і історій, тим, хто слідкує за календарем, не потрібно нагадувати, а для тих, хто тільки що приєднався, нагадуємо 91-й день карантину і 85-й вихід в етер вечірньої казки для дорослих. За рівненським часом 21-ша година. Знаєте, нещодавно, а саме сьогодні одна мама прекрасних дітей сказала мені: «Знаєш, Корнію, дуже багато ти говориш про різне, а діти хочуть все ж таки казку». І я подумав, що варто знову повернутися на певний час, можливо, до формату, коли ми просто розказуємо казки. Ханс Крістіан Андерсен. Свинопас. Жив собі колись бідний принц. Він мав дуже маленьке королівство, але все-таки воно не було все ж таки таким маленьким, що він не міг одружитися. А одружитися він дуже хотів. Звичайно, для нього було надто сміливо звернутися до дочки імператора з запитанням: «Чи не хочеш ти вийти за мене?» Але він все-таки наважився на це, тому що його ім'я було відоме. Тисячі принцес залюбки пішли б за нього, але що скаже йому вона, дочка імператора? Ось послухаймо, як було діло. На могилі батька принца ріс кущ троянди, такий чудовий, прекрасний кущ троянд. Він свів лише раз на 5 років, і на ньому розпускалася тільки одна троянда. Але яка це була троянда? Вона пахла так солодко, що той, хто нюхав її, враз забував усі турботи і всі печалі. А ще принц мав солов'я, який міг співати так, ніби найкращі мелодії всього світу зберігалися в його горлочку. Цю троянду цього солов'я мусила одержати принцеса, тому їх поклали у великі срібні скриньки і послали їй. Імператор наказав принести скриньки у великий зал, де принцеса зі своїми фрейлінами грались у гості. Інших справ у них не було. Побачивши великі скриньки з подарунками, вони заплескали в долоні. «Ах, якби там була маленька киценька!» – скрикнула принцеса. Але звідти вийняли чудову троянду. «Подивіться, як мило вона зроблена!» – мовили всі придворні дами. «Більш ніж мило!» – сказав імператор. «Дуже гарно!» Але в цю мить принцеса торкнулася пальчиком троянди і трохи не заплакала. «Фу, тато, вона зовсім не зроблена, це справжня троянда! Фу, фу, фу!» – сказали всі фрейліни. «Вона справжня!» Раніше ніж сердитися, подивимось, що в другій скринці, – вирішив імператор. І от з'явився соловей і заспівав так прекрасно, що не можна було нічого сказати про нього. «Шарман, шарман!» – кричали фрейліни. Вони всі лопотіли французькою мовою, одна гірше іншої. «Як він мені нагадує музичну скриньку покійної імператриці?» – сказав один старий придворний. «Ах, це той же самісінький тон, та самісінька манера!» – справді, – сказав імператор. І заплакав, як дитина. «Сподіваюся, принаймні, що хоч ця пташка не справжня?» – спитала принцеса. Найсправжнісінька, почали запевняти її люди, що привезли подарунки. «Тоді випустіть її, хай летить собі», – сказала принцеса і ні за що не погодилася прийняти принца. Але це не злякало принца. Він вимазюкував собі обличчя коричневою та чорною фарбами, насунув капелюха на лоб і постукав до них. «Добрий день, імператоре», – сказав він. «Чи не можу я тут, у палаці, знайти якусь роботу для себе?» «Багато вас тут ходить та шукає», – мовив імператор. «Проте стриває, я поміркую. От-от я згадав, мені таки потрібен свинопас, бо у нас свиней сила силенна». І принц став придворним свинопасом. Його помістили в маленькій комірчині поруч із свинарнею, і там він мусив жити.
Цілий день він сидів у своїй комірці, працював і на вечір зробив чудовий маленький горщичок. Навколо горщичка були навішані бубенці. Як тільки ставили горщик у піч, він закипав, бубенці мило дзвеніли, вигравали стареньку пісеньку. «О, маліби Августін, Августін, Августін». Але найцікавішим було ось що, коли тримали палець над парою горщика, враз можна було взнати, хто які страви готував у цілому місті. Звичайно, це було не те, що якась там троянда. От принцеса пішла прогулятися своїми фрейлінами, почула цю пісеньку, зупинилась, тому що вона теж могла грати «О, мій лібе, о, май лібе Августін». Це була єдина пісенька, яку вона вміла грати, та й то лише одним пальцем. «Ах, я це знаю», – сказала вона. «Він, напевне, освічений, цей свинопас. Послухайте, підійдіть до нього і спитайте, скільки коштує його інструмент». Одній з фрейлін довелося взути дерев'яні черевики і піти на чорний двір. «Скільки ти візьмеш за цей горщичок?» – спитала фрейліна. 10 поцілунків принцеси», – сказав свинопас. «Боронь Боже!» – скрикнула фрейліна. «Дешевше я не віддам», – відповів свинопас. «Ну що ж він відповів?» – спитала принцеса. «Я не можу навіть сказати вголос», – мовила фрейліна. «Це жахливо!» «Так шепни мені на вухо!» «Ах, він нахаба!» – закричала принцеса, почувши про призначену ціну, і пішла гуляти далі. Та тільки ступила вона кілька кроків, бубонці так мило задзвеніли знову. «Ах, мій любий Августін, все пройшло, все пройшло!» «Послухайте», – сказала принцеса. «Спитайте його, чи не згодиться він одержати 10 поцілунків від моїх фрейлін?» «Дуже дякую», – відповів свинопас. «10 поцілунків самої принцеси або горщик залишається у мене». «Як це неприємно», – сказала принцеса. «Тільки обступіть нас, щоб ніхто нічого не побачив». І фрейліни стали в коло, схопилися руками кінчики своїх спідниць, щоб закрити їх. Свинопас одержав 10 поцілунків принцеси, а принцеса – чудовий горщичок. От було радості. Цілий вечір і цілий день горщичок кипів, і в цілому місці не лишилося жодної кухні, починаючи з найбагатших і кінчаючи найзлиденнішими, про яку не знали б, що там готуються на обід. Фрейліни танцювали і плескали в долоні. «Ми знаємо, у кого суп та пиріжки, а у кого каша та котлети». «Як це цікаво», – сказала принцеса. «Дуже цікаво», – казали фрейліни. «Але тримайте язик за зубами, бо я ж дочка імператора». «Звичайно, це цілком зрозуміло», – сказали всі. У свинопаса, тобто насправді у принца. Але ж усі вважали його за свинопаса, жодного дня не минало без того, щоб він не зробив чогось нового. Якось змайстрував він калаталку. Коли її починали крутити, вона грала всі вальси, галопи і польки, які тільки знали, відколи існує світ. «Але ж це чудово!» – скрикнула принцеса, проходячи повз хижу свинопаса. «Я ніколи раніше не чула кращої композиції. Слухайте, підіть до нього і спитайте, скільки коштує інструмент, але цілувати я його більше не буду». 100 поцілунків принцеси», – переказала фрейліна, що ходила його питати. «Ні, він такий зовсім збожеволів», – сказала принцеса і пішла далі. Та пройшовши кілька кроків, зупинилася. «Але ж треба сприяти мистецтву. Я дочка імператора, підіть, скажіть йому, що він, як і вперше, одержить від мене 10 поцілунків, а решту – від моїх фрейлін». «Ах, ми цього зовсім не хочемо», – заперечили фрейліни. «Це дурниці», – сказала принцеса. «Коли я могла поцілувати, можете і ви. Не забувайте, ви одержуєте платню». І фрейліни мусили піти до нього. 100 поцілунків самої принцеси», – сказав він. «Або кожен залишиться при своєму». «Станьте навколо нас», – сказала принцеса, і фрейліни стали навколо, а принцеса почала цілувати. «Що це за зборище навколо свинарні?» – спитав імператор, який саме вийшов на балкон. Він протер очі і надягнув окуляри. «Що це знову вигадали фрейліни? Треба піти подивитися». І розправивши за каблуки своїх черевиків, власне черевиків, а старих стоптаних хатніх пантофель, він подався до свинарні. Ох, як він поспішав!
Він підійшов зовсім нечутно, і фрейліни його не бачили. Вони лічили поцілунки, щоб розплата була зроблена чесно. Отже, вони не помітили, коли підійшов імператор. А він ще став на шпиньки, щоб краще бачити, що це таке, закричав імператор, побачивши, як цілується дочка з свинопасом, і пожбурив пантофлею їй прямо в голову, саме на 86-му поцілунку. «Забирайтеся геть!» – кричав імператор. Він дуже розгнівався і вигнав принцесу і свинопаса з своєї держави. Принцеса стояла і плакала. Свинопас лаявся, а дощ поливав їх. «Ах, я бідолашна!» – плакала принцеса. «Чому я не вийшла за прекрасного принца? Ах, я нещасна!» А свинопас зайшов за дерево, стер з обличчя коричневу чорну фарби, скинув подертий одяг і вийшов у королівському вбранні, такий прекрасний, що принцеса мимоволі вклонилася йому. «Тепер я зневажаю тебе», – сказав він. «Ти не хотіла йти за мене, ти не цінувала солов'я і троянду, а свинопаса ти могла цілувати за іграшки. Так тобі й треба». І він пішов у своє королівство і, грюкнувши дверима, замкнув їх на замок. А принцесі лишилося стояти та співати. «Ах, мій любий Августин, все пройшло, все пройшло. О, малібе Августін, Августін, Августін». Ось така історія трапилася одного четверга, можливо, четверга, можливо, 11-го числа, можливо, в червні, але в якогось, незрозуміло, якогось року. Можливо, це вигадана історія. Я не знаю. Але я піднімаю бокал цього прекрасного напою за всіх принців і принцес, за всіх королів і королев, адже кожен з нас король у своєму власному королівстві. А вже що там між королівством відбувається, життя покаже. Смачного! Смакота! Плідної праці для працівників, трударів і спокійної ночі для маленьких і дорослих, теплих, казкових, а зважаючи на погоду, трішки прохолодних снів. Бувайте, зустрінемось!